У лікарні Києва помер 5-річний хлопчик, якого, за попередньою версією, смертельно поранили двоє п'яних поліцейських Переяслава Хмельницького. Підозрювані у скоєнні тяжкого злочину затримані. Тим часом голова поліції Київської області Дмитро Ценов подав рапорт про відставку. Він просить відправити його у зону проведення операції об'єднаних сил. Про це сповістив голова Національної поліції України Сергій Князєв. За його словами, прохання Ценова задовольнять. Крім цього, вирішується питання про відсторонення інших керівників поліції Переяслава Хмельницького. Резонансна трагедія сталася 31 травня. За попередньою версією, підозрювані старший сержант Володимир Петровець та лейтенант Іван Приходько вирішили постріляти з вогнепальної зброї по металевих банках та інших предметах неподалік від місця, де гуляв Кирило. Одним із пострілів поліцейські поцілили у дитину. Спочатку підозрювані запевняли, що хлопчик нібито послизнувся та отримав травму голови. Під час силового розгону багатоденної акції протесту в суданській столиці Хартумі були вбиті понад 30 протестувальників, які блокували штаб-квартиру головного командування армії. Деякі місцеві ЗМІ повідомляють про 35-40 загиблих. У комітеті Червоного Хреста кажуть, що кількість загиблих може зрости, оскільки військові блокують лікарні. Опозиційний альянс «За свободу і зміни» закликав розпустити військову раду, а міжнародну спільноту не легітимізувати путчистів. Військові заявили, що розривають всі колишні угоди з протестувальниками. Нагадаємо, що напруга в країні загострилась після того, як військові усунули від влади Омара Аль-Башира, який керував Суданом 30 років. Після цього протестувальники зажадали, аби влада перейшла від військових до цивільного уряду. Президент США відвідує Великобританію з візитом на найвищому державному рівні. Дональд Трамп прибув на запрошення королеви. На президента США чекали заплановані церемонії, бенкет у Букінгемському палаці, обід з Єлізаветою II та чаювання з принцем Чарльзом. Перед поїздкою лідер США оголосив про можливу велику торговельну угоду з Лондоном та розгляд низки інших питань. Зокрема, питання Huawei і в ширшому сенсі китайські інвестиції. Тут США мають суворішу позицію, ніж Велика Британія. Також питання протистояння з Іраном, що більш до душі адміністрації Трампа, ніж Британії чи Франції. Тим часом на знак протесту проти візиту до Великобританії Дональда Трампа очікуються численні акції протесту. Цей поранений сніговий бар живе в реабілітаційному центрі в регіоні Іссык-Куль. Ще маленькою Алсу втратила частину лапи в капкані браконьєрів. Директор центру каже, що багатьох тутешніх леопардів вилучили в нелегальних торговців на кордоні. Центр цього був створений у 2002 році. Нашими першими постояльцями були барси Алсу, Багіра, Калючка. Їх хотіли вивезти за предели Кыргызстана браконьєрними путями. Но наші таможники поймали їх. И к нам сюда привезли, и надо было их так где-то их держать же, поэтому создали наш реабілітаційний центр. Заповідник спонсорувала німецька природозахисна група НАБУ. Співробітники тут виходжують тварин і, якщо це можливо, відпускають їх у дику природу. Але часто снігові барси змушені залишатися тут до кінця життя. Директор центру каже, що 18-річна Алсу і 10-річна Колючка не зможуть вижити в дикій природі. Вони не вміють полювати. Если бы пораньше бы еще рано, их бы сами как приучили бы в дикой природе выживать, то они бы выжили бы. А тут, видите, сами постоянно мясо с рук даем, воду тоже постоянно в посуде даем. У 90-х роках минулого століття чисельність снігових барсів у дикій природі Киргизстану скоротилася до лише 100 особин. Головними причинами цього стали браконьєрство і втрата місць проживання. Однак останні 5 років влада намагається відновити популяцію. Втім, природозахисники відзначають, що ситуація досі погана. Ті ісконні міста, де раніше паслись тільки дикі там архари, там Марко Поло, таке, ну, ті животні, які якраз составляють основну кормову базу, зараз віддані під пастбище, під джайло. То есть там пасутся барани, людей все больше, а вот дикому животному, как снежный барс, места все меньше и меньше. Як передбачається, зараз у горах Киргизстану живе від 300 до 500 снігових барсів.